Ремонти запланували, а грошей не вистачає. В комунальному департаменті просять владу при перегляді бюджету додати фінансування на благоустрій вулиць. Загалом необхідно виділити ще 30 мільйонів гривень. За ці гроші комунальники хочуть привести до ладу вулиці Линкавського, Тичини, Дорошенка і Дудаєва. Також у планах капітально відремонтувати вулицю Мазепи. Згідно задуму, на ній замінять підземні мережі і тротуари. Також створять заїзні кишені. Якщо той весь запланований обсяг робіт буде все-таки виконано, я думаю, що це буде дуже відчутно для міста, тому що ми робимо зараз десь не такі вулиці, які ще можуть так постояти, а власне робляться ті вулиці, в які дуже поганому стані. В мерії ініціативу комунальників підтримали. Щодо Дудаєва, так взагалі вважають, що її треба доробити якомога швидше. У свій час додати кошти на благоустрій вулиці обіцяли місцеві підприємці. Втім, за словами чиновників, це залишилося на рівні обіцянки. Тому влада радить комунальникам звертатися за допомогою до депутатів. Я особисто ці 4 об'єкти підтримую. А ви опрацьовуєте секретарем міської ради, з бюджетної комісії. Доказуйте, переконуйте. Мене переконувати не треба, я підтримую. До речі, щодо поточного ремонту доріг, то він, зі слів комунальників, вже на фінішній прямій. Весь передбачений обсяг робіт по асфальтуванню вулиць нині виконано. Загалом цьогоріч на ці потреби в бюджеті було передбачено понад 3 мільйони гривень. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.